хотіли вирватися наче в кабінет і казали про те, що вас, начебто, роблять ваші діяльності, значить, перешкоди, начебто, значить, вас не пускають туди, начебто там значить, б'ють людину, хоча ви переконалися в тому, що людина випивши. Я бачив особисто, як їх. Шановний, я дуже багато чого збачив. Ви це спростовуєте. Шановний пане, і в мене є відео, як ви його тягли по Майдану. Воно є тут записане. Якщо його не буде, ви його тягли по Майдану, будь ласка, конкретизуйте, хто конкретно його тягнув по Майдану. Четверо молодиків, активістів, начебто Євромайдану. Є відео. Я це не можу коментувати, тому що я в цьому не був присутній, це по-перше. А по-друге, я його заявляю в ефірі, що я зрозумів. Слава тому, що я не був свідком того, це по-перше. А по-друге, якщо людина випивша, якщо людина не може йти безпосередньо сама, то, звісно, їй треба допомагати в цьому. І треба розібратися. В зв'язку з чим людина зривала національні прапори, і в зв'язку з чим людина випивша, і чого вона знаходиться, взагалі випивша на Майдані, зриває прапори. Національна символіка. Шановний пане журналіст. Дуже дякую. Дякую вам дуже. До зустрічі. Вам перешкоджають ваші діяльності? Чи вас перешкоджають ваші діяльності? Я бачив, це є в прямому ефірі. Так, мене. Покажіть, будь ласка, в прямому ефірі вас обов'язково. Це є в прямому ефірі, так. Забирали камеру, забирали мікрофон. Тут, там. Тут, там. Тут і там. Я стояв. Колеги, знову ж таки, підтвердження моїх слів, ви все це бачите, так?